У складі дитячого ансамблю «Бандуристок Дивоструни» 16 учасниць. У 2002 році колектив отримав звання «Зразковий». Колектив функціонує на базі Острівської музичної школи, тобто учасниками колективу є учні музичної школи. Бандура досить складний інструмент, можливо, деякому здається, що легко навчитися грати на цьому інструменті. Насправді, тут, якщо вникнути в деталі, дуже близька відстань між струнами. Тому сама техніка повинна бути ювелірна. В репертуарі твори класиків, різдвяні та українські народні пісні. Загалом близько 20. Історично склалося так, що саме бандуристи несли всю історичну правду, яка відбувалася протягом всіх століть. І ми це, зберігаючи, доносимо наступним поколінням. Лариса Атаманчук каже, учні музичної школи із задоволенням ходять на репетиції та виступають на концертах. Мені дуже подобається цей інструмент через те, що на ньому можна грати різну музику, яка відповідає стану душі і настрою.